До України зі Сполучених Штатів Америки повернулися 30 військовослужбовців, які вперше брали участь у щорічних змаганнях повітряних сил та морської піхоти для ветеранів та бійців, які дістали поранень під час служби. 19 березня їх зустріли у Львові. На рахунку української збірної 79 медалей. 6 із них виборов житель селища Приазовське Мелітопольського району Євген Федосеєнко. Я приймав участь у плаванні. Плавав 4 дистанції, виграв 3 золота, 1 срібло. Приймав участь у штовханні ядра метані диску, виграв 2 бронзи. Ну, крім цього, ще приймав участь у кульовій стрільбі, регбі на візках, баскетбол на візках. Євген Федосеєнко був поранений у боях під Бахмутом. Каже, на змагання поїхав із госпіталя на Рівненщині, де проходить курс реабілітації. Під час штурму ворожих позицій там отримав осколки поранення в бік, ну і осколок залишився в хребті. Тобто, ну, я від пупка, коротше, нижню частину тіла не відчував взагалі. Спонукає те, що, ну, кожна наша медалька – це черговий плюсик для мотивації побратимів. Хлопці дивляться на все це, і я вже навіть в своєму госпіталі, в якому останній був, вже знаю кількох, які приїхали на реабілітацію, суто побачивши моє відео. Як у мене все починалось, як починав потихеньку перебирати ногами, як потрошку почав вставати і так далі.